я сьогодні маю, що вам розповісти. Технічні виклики розробки візуального ID для React Component. Трошки вступу вже сказав мій колега, я фронтенд-девелопер на Wix, і в мене більше 10 років досвіду у розробці комерційних проєктів. Так, а до того я шукала себе, так, і веб-дизайнером спробувала попрацювати, і викладала в університеті, таке. Яка сьогодні адженда у нас? Ми спочатку познайомимося з продуктом, що таке Wix Component Studio. Потім ми подивимося під капот. Поговоримо про pluggable архітектуру, аналіз генерації коду, синхронізація даних і компіляція коду. Отже, що таке Wix Component Studio? Уявіть собі, девелопер отримав якийсь мокап від дизайнера і починає його імплементувати в своєму середовищі VS Code, WebStorm тощо. Так, він то все зробив гарненько, ніби все працює, заливає то все на environment, робить там якісь конфігурації, так, віддає то дизайнеру, щоб вона подивилася, чи все він добре там зробив. Так? Дизайнер відкриває environment, починає дивитися сторіночка за сторіночкою, приглядатись до різних компонент, і тут бачить, є якісь нюанси, можливо, стилі неправильні, можливо, якийсь стан компоненти вони не передбачили, так, можливо, між різними браузерами воно по-різному відображається. Дизайнер створює скріншот або створює тікет, асайнить його на девелопера. Девелопер трішки незадоволений, можливо, розчарований, мусить скачувати останню версію з мастера, створювати нову бранчу, фіксити цю багу. І потім знову чекаємо, скільки там пайплайн, пів години 40 хвилин, знову заливаємо то на environment, чи навпаки, так, і це коло, воно замикається, і воно може кілька разів нам так крутитись, поки всі баги не будуть пофіксані. Як оптимізувати оцю співпрацю між девелопером і дизайнером? Як це спростити? Ми придумали рішення. Було б класно, якби і дизайнер, і девелопер працювали в одному середовищі на базі одного source-коду. Але дизайнер мав можливість працювати більш візуально, з візуальною частиною, а девелопер, скажімо, як програміст з кодом. Для цього якраз був розроблений застосунок Wix Component Studio. Що він робить? Він дозволяє відкривати собі React проект, написаний на React плюс TypeScript, і симулювати різні компоненти. Так? Тобто, що значить симулювати? Створювати симуляції, надавати цим компонентам різних пропертів, різних станів тощо. Давайте зараз скоренько подивимося наживо, як працює цей застосунок. Ось перед вами відкритий Wix Component Studio. Оскільки сам проект написаний на React TypeScript, то зараз в цьому середовищі відкритий сам Wix Component Studio. Ви бачите зліва Components панель. Це компоненти нашого проекту. Давайте відкриємо якийсь компонент. Git, наприклад. Git sync button. О, я відкриваю компоненту. І перед нами відкриваються прев'юшки різних станів цієї кнопки. До речі, ця кнопка є ось тутечки наверху, sync button. Бачите, в чорному хідері у нас тут є деякі інструменти гіта. Кнопка commit, кнопка sync. От ми зараз про цю кнопку sync говоримо. Так, ось бачимо різні стани. Тут і різні іконочки, і різні підписи. Давайте відкриємо одну з них. Так. Коли ми відкрили цю кнопку, бачимо зліва різні симуляції. Справа автоматично згенерувалася properties панель. Це панель різних пропертів цієї компоненти. Вона генерується на основі, по суті, TypeScript цієї симуляції. Ось знизу відкриваємо код editor, так? І ми бачимо симуляцію. Симуляція для тих, хто знайомий з сторібуком, це, ну, як сторі, власне, в сторібуку, так? Тобто, певні якісь проперті і якісь дані вже задані. Ось. І тут відкривається, власне, та компонента, яка
відповідає цій симуляції. Давайте подивимося. Ось, наприклад, дизайнер відкриває цю компоненту, і вона хоче подивитися, а не чи не попливе дизайн, якщо тут будуть якісь інші дані. Так? Вона може, чи він, створити дублікат, так, наприклад, назвати це push, pull, push, long, text, і подивитися, чи буде воно працювати, чи ні. Так, створили ми нову симуляцію, так, і задаємо ahead commit, так, якийсь такий дуже продуктивний день був. І що маємо? Да, дизайн поплив. О, проблема. Окей, тоді дизайнер відкриває comments, коменти, так, вибирає того, хто там писав, девелопера, так, і пише: друже, подивися в таку-то симуляцію, так, тут є проблема, залишає комент. І оці зміни, які дизайнер зробив, так, тобто вона створила нову симуляцію, вона йде на git, так, створює новий commit, long text issue, так, комітає його і пушає на remote. І там далі девелопер стягує останній код, відкриває в цьому ж середовищі і бачить, де проблеми, і зразу фіксить. Так, я так припускаю, що ви загальному картина зрозуміла, так? Йдемо далі. Отже, тепер ми говоримо про технічні виклики. Перший технічний виклик, звісно, побудувати такий продукт, який задовольняє потреби клієнта, хто, ну, кінцевого юзера. І скільки ми більше фокусуємося на дизайнера, значить ми будемо більше намагатися вдосконалювати цю візуальну частину. І другий аспект. Ми, програмісти, теж хочемо комфортного життя, бо робота – це частина нашого життя. І ми хочемо, щоб цей проєкт був написаний якісно, так? Тобто, щоб він був high-performant, щоб він був extendable, щоб ми могли легко додавати новий функціонал в нього, так? І щоб він, саме головне, працював з різними енвайрментами, тому що ми будемо працювати як з користувацьким інтерфейсом, так і з файлами, так? Це найбільший челендж. Плюс, да, багато команд, багато людей буде працювати з цим проектом, це теж немаловажно. І рішенням цієї проблеми є pluggable архітектура. Wix – це компанія більше ніж 10-річним досвідом, і під час розробки свого Wix-едітора вже багато чого навчилась на помилках, скажімо так. І основними труднощами, з якими фірма стикалася, це, власне, така тісна зв'язуваність між різними частинами застосунку. Так? Це проблеми при інтеграції нової функціональності. Так? Взагалі, челендж менеджити великий проєкт, так? Коли він сильно розростається. І тому, коли починали розробляти Wix Component Studio, то вирішили писати нову архітектуру. І головні цілі при цьому це було уникати цього тайп-каплінгу, дати можливість включати-виключати різні частини аплікації. Далі, застосунок повинен працювати з різними середовищами. І це повинно спростити наш девелопмент-процес. Давайте ще раз подивимося на нашу аплікацію. Де тут ці частини, які можна включати-виключати? Ось вони. Properties панел справа, Components панель зліва, зверху Git. Ось, наприклад, Git зверху в хідері. Чорний – це хідер, а кнопки – це є кнопки Git-а. І ми його можемо виключити. Дуже просто. При цьому Git не компілюється і не включається в бандл. Рішенням, як це все заімплементувати, є Engine. Engine – це є зараз аутсорс бібліотека. Ви можете за лінком трошки зробити реверс-інженіринг, так, подивитися. І Engine – це, по суті, такий фреймворк, який задає абстракції для створення ось таких проєктів, які працюють з різними середовищами. Що, власне, робить Engine? Він задає поняття feature. Feature – це як структурний елемент такого проєкту, так?
Це якийсь окремий функціонал. От, наприклад, шоткарт свіче. На UI ці шоткарти може бути включено-виключити. Git фіча. Так? Engine задає залежності між цими різними фічами, комунікацію між ними в різних середовищах. Також цікава річ, Engine визначає поняття слоту. От ви пам'ятаєте, там був чорний хідер, і в ньому не тільки кнопки гіта, в нього ще є юзер-меню, назва проєкту, можна breadcrumbs вставити. Тобто хідер має слоти, куди одна фіча може вставляти дані іншої фічі. Таким чином робити плагін, по суті, фіч. І що важливо, що Engine ініціалізує аплікацію, будує гра в залежності між фічами, компілює і стартує нашу аплікацію. Енвайрменти, з якими ми працюємо, середовище. Це нода, браузер, веб-воркери, айфрейми. Прев'юшки симуляції, які ви бачили, це айфрейм, наприклад. Наприклад, по фічах. У нас може бути шоткарт фіча, яка визначена тільки в UI-ці, так, в браузері, а може бути, наприклад, compilation фіча, вона буде працювати тільки в ноді. Але в нас є багато фіч, які працюють частина в браузері, так, цієї фічі частина в ноді. Також Engine задає от комунікацію між енвайрментами. Дуже цікаво, давайте подивимося на діаграмку. Допустимо, в нас є визначена фіча для роботи з файлами, FS фіча, вона визначена в ноді, так? І в ній є сервіс, який має купу методів, і один з них create file, так? А на UI-ці в нас є дерево з файлами і з директоріями, так, з папками. Це файл Explorer фіча, так? Вона в нас в браузері. І нам потрібно створити файл. Для цього ми звертаємося до fs-service.createfile. Створи мені файл. При цьому наш engine під капотом неявно розпізнає цей виклик. Так? Тобто ми просто пишемо fs-service.createfile. Більше ні за що не хвилюємося. Але engine під капотом створює об'єкт такий, метадані, назва сервісу, метод, аргументи, так, і пересилає ці дані веб-сокетом в інше середовище. Там engine розпізнає ці дані, так, шукає інстанс сервісу, так, і викликає цей метод з потрібними аргументами. Отже, підсумовуючи цей виклик по створенню такої архітектури, яка би дала нам можливість легко додавати новий функціонал або виключати його, по суті, є Engine. І тепер такий другий смаколик нашого підкапоту – це аналіз і генерація коду. Розглянемо таку діаграму цікаву про Visual Code Editing. Дуже, дуже класна назва. Як же ж то можна едітати код візуально? Нехай от в нас є ця properties панель, да? Є якась пропертя рейтинг 4. Так? Нам потрібно цей рейтинг 4 відображати в source файл. І навпаки, тобто, коли ми робимо зміни в source файлі, ми хочемо ці зміни бачити на UI-ці. Так? Тобто, як ви пам'ятаєте, давайте на хвилиночку повернемося. Коли ці зміни для properties панель в нас, так, properties панель, вписувались в поле, так, воно автоматично в нас відображалося в source файлі. Бачите, якщо я тут ставлю в source коді 444, ми бачимо це на properties панель. Ось, і зараз ми якраз про це поговоримо. Так. Отже, UI частина source файл, і в кінці кінців нам потрібно відрендерити 4 зірочки. Як це відбувається? Ми для цього використовуємо Abstract Syntax Tree. Що це таке? Для тих, хто не знає або забув, це репрезентація у формі дерева у цієї абстрактної синтаксичної структури коду. В принципі, для любої мови програмування. Ми використовуємо TypeScript, так? Тобто ми працюємо з TypeScript AST.
Не тільки. Давайте розглянемо об'єкт рейтинг 4. Нижче є лінка, за яким ви можете поспостерігати, подивитися, як виглядає TypeScript AST, але в цілях економії часу я залишаю це дослідження на вас. Дивимося далі. Я вивела в консоль, по суті, цей TypeScript AST, як він відображається в нас в проєкті, і ви бачите дуже багато різних даних. Там не тільки ідентифікатор і значення, а ще є позиції, де воно в source-файлі починається, закінчується тощо. І цих даних є дуже багато, і нам незручно оперувати такою масою даних. І для цього ми створили своє поняття – Simple AST. Це спрощена версія нативного AST. Як бачите, воно значно коротше. При створенні цього, при формуванні цього Simple AST відбувається дуже багато різних спрощень. Це і на рівні функції, і декларації змінних, і імпортів. Як приклад, значення -42 на TypeScript AST виглядає, як ви бачите, справа, це є два вузли дерева, а в Simple AST це один вузол дерева з двома пропертями. Ну, суттєве спрощення, майже в два рази. Отже, головні характеристики Simple AST. Перш за все, це є lossy формат. Тобто ми отримаємо з нативного AST Simple AST, але назад дороги нема, зворотнього шляху, тому що ми втрачаємо частину інформації. Але це не скільки недолік, бо ми вибираємо з того переваги, з цього спрощення. Далі, Simple AST є language agnostic. Ми не тільки працюємо з TypeScript, AST, CSS і навіть JSON. Тобто Simple AST – це не просто поняття, це фіча, яка у свій слот приймає TypeScript плагін або CSS плагін. Таким чином вона працює з будь-якою мовою програмування. Ну, в наших рамках це TypeScript і CSS. І крім того, ця фіча Simple AST, вона містить певні метадані. Оскільки нативний AST вузол не має ID-шки, так, а наш Simple AST має ID-шку, ми створюємо маппінг Simple AST нода ID і референс на ноду, на вузол нативного AST. Для чого? Ви зараз побачите. Подивимося на life cycle Simple AST в застосунку. Нехай нам дано якийсь source файл, симуляція, так, і вона у нас визначена, ну, ми працюємо з нею в ноді, бо це файл десь на диску. Нам потрібно відобразити це на UI-ко, рейтинг 4. UI-ка, ну, браузер, так. Перш за все, ми за допомогою плагінів так парсимо source файл і отримуємо TypeScript AST. Далі, за допомогою різних конвертерів, оскільки ми оперуємо з різними типами даних, ми отримуємо Simple AST. Далі, за допомогою певного механізму, який в нас є в проєкті, так, синхронізації даних між середовищами, ми Simple AST перекидаємо, так, передаємо в браузер, в інше середовище, і там просто розпарсуємо дані і відображаємо на UI-ку. А тепер, допустимо, нам потрібно зробити зміни на UI-ці. Ми тепер хочемо рейтинг 5. Тоді ми ставимо 5, так, будується оця дельта змін, тобто такий-то вузол, змінилося значення. І плаємо ці зміни до нашого Simple AST. Знову ж таки, синхронізуємо дані між середовищами і хотілося б побудувати нативний AST і створити вихідний файл. Але, як ми казали, Simple AST is lossy format. Ми це не можемо зробити. О май гад, що ж робити? Для цього ми за допомогою таких певних функцій генераторів використовуємо ті метадані, які були, я казала, мапка, так, що Simple AST нода має ID-шку і мапиться до вузла. Ми генеруємо стрічки з нашої дельти, тобто зміни. Ми будуємо стрічки, де змінився код, і маючи оті позиції в нативному AST, де був початок стрічки, де був кінець стрічки, який відповідав за певний вузол, так, ми аплаємо ці зміни в вихідний файл. Ось таким чином.
Крім того, в нас працює Optimistic Update, тобто коли ми на UI-ці апдейтимо Simple AST, ці дані зразу відображаються в properties панель. Вона рендериться, не? Тобто всі дані зразу там відображаються. Не очікуємо, поки цей весь шлях прийде через наш бекенд ноду. Ось, тобто, як бачимо, оцю, цей апдейт, коли міняється source file відобразити UI-ку, коли міняється UI-ка відобразити ці зміни в source файлі, ми виконуємо за допомогою такого Simple AST. Йдемо далі. Синхронізація даних. Отже, в цій всій схемі, так, я говорила, що в нас є такий механізм, який передає дані між середовищами. Цей механізм називається ресурси. По суті, такий термін ресурс – це сховище для immutable даних. І ці дані, вони підтримують версійність, тобто ми можемо апдейтити і створювати нову версію даних. Так само ми підтримуємо підписки на апдейти до цих даних. Основні характеристики цього механізму. Те, що ми підтримуємо любі типи даних, так, любі, передаємо середовище в інше. Також існує в нас певний вбудований механізм синхронізації, про який я зараз поговорю. Підтримуємо версійність, бетчинг і транзакційність. Тобто, якщо якісь синки, якісь апдейти не успішні, то ми просто повертаємося до попередніх версій даних. Отже, як це все працює? Допустимо, в нас є якийсь файл, так, який нам потрібно відобразити на браузері. Ось тут. Так. Це має бути точна копія. Так. Маємо один ресурс, потрібна ця точна копія в браузері. При цьому одне середовище ми називаємо як провайдер, друге – консюмер. Так. Тому що одне більш батьківське, скажімо так, для цього ресурсу. В нас є поняття синкер, такий об'єкт, так, який як інстанс створюється один на environment, і він, власне, ці дані різними способами, там WebSocket, PostMessage, передає в браузер. І, відповідно, браузер віддає ці дані тому, хто на них був підписаний. Наш механізм ресурсів підтримує різні стратегії передачі цих даних. В даному випадку це one-way strategy, тобто в одну сторону. Але крім того, може бути ще two-way strategy. Це коли нам потрібно ще слухати відповідь. Допустимо, змінився ресурс на браузері і потрібно той файл проапдейтити. В схемі про AST, про яку я розповідала, тут складніша ситуація, оскільки наш simple AST в ноді, він залежить від source файлу. Так, тобто, якщо ми змінили source файл, то simple AST повинен теж змінитися, так, і тоді віддавати нові дані на браузер. Це ми називаємо one-way computed strategy, їх треба прокалькулювати. А якщо ще й браузер може змінювати цей simple AST, так, тобто створюється залежність по суті source файлу від UI-ки, да? Це виходить two-way computed strategy. Так, по суті, ці стратегії вони задають нам поведінку нашого застосунку, кого слухати, які функції виконувати, які дані і як їх передавати. Так, це ще один виклик подолано, власне, як передавати дані між середовищами, як працювати з різними середовищами. І остання наша цікава тема – це компіляція коду. Ще раз повертаємося до цієї діаграмки, коли ми передавали з UI-ки дані в source файл, апдейтили source файл і назад, і в нас тут був ще рендеринг. І оцей рендеринг – це, власне, компіляція нашого source файлу на UI-ку. Як працює традиційний компайлінг? Так? Програмісти обирають якийсь модуль-бандлер, який зручний для їхнього проєкту. Так? Підбирають компайлери, плагіни, це TypeScript, SAS. Далі цей модуль-бандлер отримує якийсь entry point і
І за цим ентріпоінтом починає по залежностях між файлами транспілювати TypeScript в JS, SAS в CSS і так далі. Тобто створювати код готовий до виконання браузером, здійснювати, можливо, ще якісь оптимізації, мінифікації, так? І будувати оцей один великий бандл файл. Що ж таке тоді compiling VCS? Так? Чому ми не користуємося цим звичайним алгоритмом, скажімо так, компіляції? Виявляється, що в нас є статична онлайн-версія VCS, так? Тобто в браузері. І Webpack не працює в браузері, тільки в ноді працює. Це перша проблема. Далі. Ми можемо створювати симуляції, видаляти симуляції. Тобто, виходить, що entry point, webpack, вони змінюються, ці entry point, бо нам компілювати треба якраз симуляції. А webpack, він більше працює ahead of time, щоб він компілює те, що вже задано наперед. Далі, ми не хочемо самі використовувати модуль бандлери і узалежнюватися від них. І ми не хочемо навантажувати наших користувачів, які будуть відкривати свої React-проекти, з якимись конфігураціями. Щоб нехай вони будуть, ну, просто створюють свій проект, ми його легко відкриємо в своєму середовищі, без додаткових конфігурацій. Отже, головна наша ціль – це ми повинні компілювати наші симуляції динамічно, on the fly, done just in time, прямо в браузері. Як ми це робимо? Рішенням цієї проблеми є код execution. Це назва фічі, вона невдала, бо це насправді не execution, це компіляція, але так історично склалося. Значить, код execution. Він, головні його дії, він транспілює код до того, який готовий для виконання в браузері. Це може бути JS, CSS тощо. Він не створює бандлів. Так? І ми використовуємо кастомний CommonJS Module System, так? І інтерпретуємо свою модульну систему для роботи в браузері. Як це відбувається? Знову ж таки повертаємося до цієї схеми про SimpleAST. І в нас є ось цей файл. Так, ми зробили зміни на фронтенді, так і проапдейтили source файл. Цей source файл – це симуляція, це є simulation entry point. Тобто в нас є шлях, так? Задана симуляція. І тепер ми цю симуляцію, ми повинні підготувати дані для компіляції. Тобто, власне, передаємо цей entry point в наш compilation pipeline, так сказати. І ви бачите, написано execution resource. Не сильно зациклюйтесь на цьому, бо ресурс чому? Тому що нам потрібно зараз передати дані з одного середовища в іншу, тому ресурс. Але суть в чому? В тому, що цей entry point, так, ми його приймаємо і будуємо dependency graph залежно від цих імпортів. Симуляція імпортує компоненту, а компонента імпортує ще інші компоненти, або CSS і так далі. І по ходу, коли ми будуємо цей граф залежностей, ми відразу транспілюємо оці файли TypeScript в JS, або SAS в CSS тощо. Так? І будуємо таку мапу, назва файла, скомпільований source code. Так? Оскільки це ресурс, ми передаємо його в інше середовище, так? Маємо цю мапу і будуємо модульну систему. Але ця модульна система, вона будується на основі цієї мапи. Тобто, коли відбувається оця рекурсивна еволюація, тобто рендеринг, так, симуляції, ми не працюємо з файловою системою на диску, а ми працюємо з цією мапою наших транспільованих файлів, код, з цим кодом вже нами готовим. І що саме цікаве, що весь цей процес ми можемо виконувати в браузері, оскільки в нас
є оця статична онлайн-версія нашого Wix Component Studio. В браузері ми працюємо з віртуальною файловою системою, по суті, JSON, який відповідає файлам на диску. Так, ми з ними працюємо в веб-воркерах і виводимо, що нам потрібно на екран, прев'юшки симуляцій. Отже, цей виклик, який називався, як же ж нам компілювати код в браузері, ми подолали за допомогою такого рішення, як код execution. Отож, з якими викликами ми стикалися, це для того, щоб створити цей проєкт гнучким, expandable і зручним для роботи, і щоб він працював з різними середовищами, так, щоб задовільняти потреби наших кінцевих юзерів, ми використали такі плюшечки, як pluggable архітектура. Да, тяжко назвати плюшечкою, така велика, велике рішення. Аналіз і генерація коду за допомогою SimpleAST, синхронізація даних за допомогою механізму, який називається ресурси, і компіляція коду за допомогою кастомного підходу з використанням модульної системи, яка працює в браузері. Якщо у вас є друзі, які зацікавлені в таких аспектах, як pluggable архітектура наша, алгоритми на фронтенді, дерева, рекурсія, ми відкриті для талантів, рекомендуйте нас, згадайте цей виступ. І я вам дякую за вашу увагу. Якщо у вас є запитання, буду рада відповісти. Да, вопросы. Спасибо за доклад. Ой, да, действительно, технически так вышло. Прям AST не часто видишь на слайдах, к сожалению. Да. Вопросы у людей есть, но, наверное, начать времени не так много, и хотелось бы начать более такого слайтового. То, что работают одновременно разработчики и дизайнеры так тесно между собой, это не вызывает каких-то проблем с пинг-понгом, с тем, что Git Store, я так, ну, в чате вопрос, что как будто это пишется все в Git Store, все изменения, и не создаются ли вот все эти правки, подвигать пиксель, мусор или шум? Ні, ну, поки що не було таких зауважень або, скажімо, скарг на це. Навіть я часто використовую це середовище, коли розробляю якусь компоненту. Я заходжу в середовище, вона створила симуляції і перевіряю себе, чи нічого я не забула, різні стани. А почему бы не Storybook использовать? Вроде как уже для этого, для понимания того, что оно работает, уже есть Storybook как-то своє. Так, ну, але в Storybook симуляції створюють девелопери в коді, а в нашому випадку симуляції можуть створювати дизайнери самі. У цьому головна зручність. Тобто, приклади там наборів стейтів можна без допомоги розробника як би створити. Да, що окей, так. Тут. Так, так. А какие, раз уж да, начали про внешние какие-то тулы, а не было мысли использовать этот самый engine снаружи, то есть вытащить его из эдитора или из Wix'а и вот дать open source community? Він і так, я наводила посилання про те, що це open source бібліотека, і насправді мені було б дуже цікаво, якби ще хтось спробував цей engine скористатися ним для розробки інших проєктів. Бо мені дуже зручно з ним працювати особисто. Вчора навіть розробляла нову фічу і захоплювалась прям тим, якщо у нас зручно в зручності. А как, не у всех, я думаю, есть большие такие эдиторы, такие проекты, в которых использовать этот engine, а какие есть идеи, где может пригодиться, не знаю, когда хочется поиграться? Вот у меня есть какой-то pet-проект, я хочу вкрутить. Какие хорошие примеры ты видишь проектов? Ну, і мені здається, що він підходить для будь-яких проєктів, але ми повинні зважати, що його перевага є в тому, що ми можемо працювати з різними середовищами.
Тому особливо, якщо проєкт якийсь є для роботи з файлами, так, що є в нас на диску, то є сенс пробувати. Якщо проєкт якийсь лайковий, там, можливо, якийсь магазинчик, ну, я не знаю. Щоб не було, знаєте, зайвого якогось бойлерплейту, так? Тому що в нас в Engine є підбібліотека ресурси, власне, для комунікації між середовищами, і я не знаю, чи це людям потрібно. Ну, можна ігнорувати, якщо що. Воно є, не мішає, ліж би. Да. Ну, все равно, да. Визуальний редактор, даже если ты привык работать с кодом, очень удобно, потому что с детства так. Люди это все делают визуально. У нас тут время в лайве вышло, так что я предлагаю перемещаться в спейшл, где будет продолжаться дискуссия, где можно будет задавать вопросы лично. Как-то давайте, да, перемещаемся туда. Спасибо так. За... Вот, Тань. Добре, переходимо.